Петриківський розпис першим в Україні потрапив до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Разом з дніпропетровським брендом це намагалися зробити Косівська кераміка і Сорочинський ярмарок. Однак вийшло поки тільки у Петриківки. 5 грудня в Баку відбулася сесія комітету ЮНЕСКО. У розгляді заявок зі всього світу брали участь експерти з 24 країн. Сьогодні очільник дніпропетровської делегації Євген Удод розповідав, як переконували комітет у користі Петриківки для життя громади і відстоювали кожну кому в досьє номінанта. Зато тепер, каже голова облради, коли ми успішно подолали цей шлях, можемо готувати наступні заявки. Для Петриківки ж статус ЮНЕСКО – це безсумнівний стимул для розвитку. Зараз у Петриковській розписі з'явилась чітка перспектива, будущее, і інвестор, коли приймає рішення, він дивиться, как потраченные его деньги будут работать, как ему принесет прибыль. Вот. Поэтому мы сейчас, мы создали условия, когда наша Петриковская роспись получила импульс для развития. Можно привлекать инвесторов смело.